Даний модуль називається «Вогнева підготовка». Він зараз продовжується вже другий день, ми пристрілюємо зброю. Ну, навчання наше відбувається, починаючи з 14 числа. Ось, всім хлопцям нашого підрозділу 2 роти охорони подобається дані навчання, адже вони проходять таких польових умовах. Ось, здобуваємо певні навики. Даний підрозділ перебував вже в зоні АТО, в секторі А протягом певного часу. Цей досвід, ми цим досвідом ділимося з британцями. Британці брали бойову участь в Афганістані, в Іраку. Вони також своїм досвідом з нами діляться. Медицина – це вогнева підготовка, це дії в заселеній місцевості, в півмісті, це конвой, супроводження конвоювання. Ну і такі, скажімо так, знання, які дають, вони, в принципі, само собою нам пригодяться в зоні проведення АТО. Дуже нас вражає їхня чіткість, їхня дисципліна, злагодженість, але у наших хлопців мотивація більша, ми захищаємо свою землю, за нашими спинами наші рідні, матері, жінки. І думаю, що мотивація допоможе нам.